Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми розпочинаємо виступи народних депутатів. І до слова запрошую представника фракції Радикальної партії Ігоря Попова. Будь ласка. Шановні глядачі телеканалу «Рада», шановні журналісти, зараз у Верховній Раді України знаходяться на розгляді кілька питань, спрямованих на боротьбу з корупцією. Перше – це вибори аудитора для Національного антикорупційного бюро. Сьогодні Верховна Рада не змогла затвердити жодного з запропонованих кандидатів, і це добре в тій ситуації, коли питання вибору аудитора розвалило роботу профільного комітету. В тій ситуації, коли вибір аудитора розділив сесійний зал і міг привести навіть до конфліктів, обраний кандидат в такій ситуації не мав би повної довіри суспільства до своєї роботи. Саме тому це питання повернути до профільного комітету Верховної Ради. Завтра на засіданні комітету комітет, скоріше за все, оголосить новий конкурс на посаду кандидата від Верховної Ради до комісії з аудиту Національного антикорупційного бюро. Радикальна партія закликає українських громадян подавати свої кандидатури. Тих громадян, які відповідають критеріям, необхідним для того, щоб проводити такий аудит. Чомусь багато хто вважає, що лише іноземці можуть це зробити. Навпаки, лише українські громадяни, у нас достатньо кваліфікованих фахівців, змогли б оцінити саме процесуальні дії Національного антикорупційного бюро, вивчити ті документи, які були передані до суду, і дати рекомендації, як покращити роботу НАБУ, щоб ще більш ефективно боротися з корупцією. Друге питання – що стосується боротьби з запобігання корупцією, це зміни в переліку осіб, які будуть подавати електронні декларації. Через 10 днів закінчується термін подання, і головна проблема, яку ми бачимо, це те, що українські громадяни, які зараз перебувають в зоні АТО, безпосередньо на лінії зіткнення, не мають технічної можливості для того, щоб заповнити декларацію, не мають технічної можливості для того, щоб зібрати весь необхідний перелік документів. Саме тому тиждень тому Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект 6172. І післязавтра, в четвер, він буде прийнятий як закон. Що пропонується змінити в цьому законі? Перш за все, ми повинні звільнити від подання електронних декларацій рядових сержантів, старшин та молодших офіцерів, які знаходяться безпосередньо в зоні АТО. Вони дійсно не мають доступу ні до електронних ключів, ні до захищених каналів інтернету. Старшим офіцерам пропонується зробити подання своїх декларацій протягом 3 місяців після повернення з зони АТО, якщо вони знаходяться там у відрядженнях. Генеральський склад не звільняється від подання таких декларацій. Друге питання, що стосується електронного декларування, це додати до переліку суб'єктів декларування тих осіб, які могли працювати, працювали на особливо відповідальних посадах і таким чином могли бути залучені до корупційних дій. Які цей перелік посад? Це співробітники колегіальних органів, Національне агентство запобігання корупції, Національне агентство, яке регулює комунальні послуги і тарифи, Національне агентство, яке регулює послуги зв'язку. Зараз керівники, співробітники цих колегіальних органів не повинні здавати електронні декларації. Звичайно, ми повинні включити їх до переліку таких осіб. Наступна категорія – це колишні прем'єр-міністри, члени урядів, всіх минулих урядів, керівники центральних органів виконавчої влади та їх заступники за всі 25 років існування української держави. Це народні депутати минулих скликань, всіх минулих скликань, це кандидати в президенти, це колишні керівники місцевих державних адміністрацій, як обласних, так і районних, це колишні голови адміністрації президента та державного управління справами, це колишні судді Верховного суду України та Конституційного суду України, колишні генеральні прокурори та їх заступники, члени наглядових рад, громадських рад, рад доброчесності та конкурсних комісій, які відбирають керівників органів виконавчої влади зараз. Всі ці особи, вони мають ще більші корупційні ризики, ніж ті, хто повинні здавати електронні декларації, скажімо, депутати сільських рад чи державні службовці найнижчих категорій. Саме тому я, як заступник голови Комітету з протидії запобігання корупції, вношу необхідні поправки. Фракція Радикальної партії підтримує ці ідеї, і ми звертаємося до всіх народних депутатів внести відповідні зміни до законодавства. Дякую. Я вам дякую за інформацію.